На жаль, не все у повсякденному житті так безхмарно. У тому ж Надвірнянському районі у селі Пасічна мешканці перекрили автомобільний рух. Люди вимагають негайно відремонтувати дорогу через їхнє село. Представники районної влади і Надвірнянського автодору, які виїжджали на ситуацію, пообіцяли розпочати роботи завтра. Чи повірили селяни? Дізнавайтеся з наступного відеосюжету. Село Пасічне Надвірнянського району, село Промислове, 3 кар'єри, підрозділи газовидобувної промисловості, лісорозробки. Тож зрозуміло, що означає саме тут перекрити автодорогу. Автомобільні хвости простягнулися до горизонту. Депутати Пасічнянської сільської ради пояснюють, що перед тим, як вдатися до крайніх мір, вони вели терпеливі переговори з обласною і районною владою. І навіть домоглися практичних результатів. Частину дороги на суму 120 тисяч гривень відремонтували. Народ пропонує, поки є погода, роботу продовжувати. Що 26-го ми зібрали 450 підписів, щоб нам поремонтували дорогу. Вони нам прислали після того гарантійний лист, що вони нам поремонтують дорогу до 15 липня. Гарантійний лист є підписом Зінкевича, голови районної ради. Так дороги нам і не зробили. Потім ми звернення друге посилали і звернулися з тим, що ми 7 липня опять перекриємо дорогу. Вони приїжджали в сільську раду, коли ми збиралися всі депутати. Вони нам обіцяли, що тільки щоб ми не перекрили дорогу, що вони нам поремонтують серпень місяць. В серпні місяці не поремонтували дорогу. Ми звернулися потім другий раз, що ми перекриваємо вже 8-7 дорогу. Вони опять написали лист, що вони поремонтують вересень-жовтень нам дорогу. Тепер ми звернулися 15 жовтня з тим, що люди вже обурені, що вони нас обманюють. Нам спрямували по селі великі машини грузові, які по 60 тонн перевозять, лісовози. Дорога взагалі не ремонтується. У нас у селі 3 кар'єри, держлісгоспи, лісництва. Щебень ми вибили, що нам кар'єр дав щебень. Щебень ми не знаємо, де цей дівся щебень. Нам дороги поремонтували кілометр, не цілий кілометр, і написали лист, що вони розтратили 126 тисяч. І все, і на тому була зупинка. Люди, які перекрили автомобільний рух, вимагають зрозуміти їх. Таке пікетування викликане надзвичайними обставинами. Через село іде безперервним потоком важкий транспорт. Ситуація склалася критично не тільки зараз. Ситуація у нас останні роки, ті ремонти, які робилися невідповідно. Від чого дороги не стають кращими, а тільки рік від року гіршими. І це не тільки це, що цього року ми робимо, а це наболіле питання вже йде в нас роки, і не може ніхто зробити нам нормальну дорогу. Діти, школа, зараз сніг, тротуара нема. Діти, як вертатися дітям, незрозуміло. 4 місяці ми спілкувалися з районною адміністрацією, вели переговори, були на засіданнях, і в адміністрації ніякого, якби, вперед нікуди ми не пішли. Якраз ми чекаємо, що тут буде далі, чи нас почують зараз, чи і зараз нас ніхто не почує. Якщо не чують депутатів, то, можливо, почують громаду села, яка вийшла на дорогу. Представники районної влади і автодору, які виїхали на місце, ситуацію зрозуміли одразу. Роботу у Пасічній треба почати негайно.